Поблизу житлових будинків у Полтавському мікрорайоні Алмазний встановили металевий паркан. Ним відгородили понад 2000 квадратних метрів площі для того, аби звести ще одну багатоповерхівку. Деякі місцеві проти. Проти малоетажної забудови ніхто б не виступав, вона логічна, тут вписується у все. Десятиповерховий будинок тут бути не може. Обгорожена площа близько 13 років в оренді у фармацевтичної компанії «Провізор». Це була надана земля для будівництва, якщо не помиляюсь, під соціальну аптеку. Наразі сума за оренду землі, здається, близько 45 тисяч гривень на рік. Це не зелена зона, це не парк. Це просто земельна ділянка, яка свого часу просто не використовувалася. Відповідно до плану території і зонування, це територія багатоквартирної житлової забудови. У квітні цього року фармацевтична фірма за договором передала ділянку у користування забудовникові. Багатоповерхівку хоче зводити компанія «Логос». Земельна ділянка буде в користуванні 2 роки. За 2 роки будується житловий будинок. Після введення об'єкту будівництва в експлуатацію земельна ділянка буде передана або ОСББ, яке буде створено мешканцями житлового будинку, або керуючій компанії. Буде сплачуватися орендна плата мешканцями житлового будинку. Частина полтавців, які живуть у сусідніх будинках, не погоджуються з початком будівництва. Це демонстрували, зокрема, під час акцій протесту. Люди з плакатами виходили до приміщення міськради та обласної прокуратури. Це все якимось чином воно буде впливати на наші сваї, на нашу опору, на наш будинок. От що нас хвилює більше всього. Ми тут завжди вечором гуляли. Зараз ми не зможемо гуляти. Вони нам закрили просто доступ до того, щоб ми могли провести вільний час. Ми гуляли під цими деревами. Тут діти наші виросли. Ми самі ці дерева сажали. Вода з вулиці Цілковського під час дощів потоком йде сюди. Затоплює повністю весь перший під'їзд і тече до другого під'їзду. Навіть коли будували ось цей дім, що поряд, тоді весь фундамент затопило. У нас вода в під'їзді стояла до колін. Ми ходили, у квартири не могли зайти. У вирішенні проблем з підтопленням може допомогти компанія-забудовник, говорить інженер В'ячеслав Олішевко. Можна якісь передбачити якийсь водовідвід, так щоб якось цих жителів цього під'їзду від цієї води відвести. Тобто можна якісь такі, і це в наших силах, ми можемо ці речі зробити. Якщо є діалог, жителям запропонували відремонтувати під'їзди. Також підіймалось питання щодо аварійності колектору. Жодна служба міста, ні водоканали, ні Обленерго, ні Полтавагаз не дасть дозвіл на підключення багатоквартирного будинку до аварійних мереж. Якщо ми підключатимемося до цього колектора, то нас зобов'яжуть його перекласти або збудувати нові мережі. Замовлений проєкт, отримані всі дозвільні документи на виконання робіт. За словами Олени Браташ, будівельні роботи фірма поки не почала. Перед цим депутати міськради на сесії мають дати дозвіл на зняття верхнього шару ґрунту. На саме спорудження – Держінспекція архітектури та містобудування. Звести багатоповерхівку планують до кінця 2023-го. Валерія Рибалка та Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.